Різдвяна листівка з Ужгорода. Триває творча передноворічна акція. Малеча має змогу долучитися, показувати свою майстерність та отримати призове місце. Це така дуже тепла акція. Ми пам'ятаємо, коли організовували перший раз, то хотіли, щоб дітки не забували таку класну традицію, яка була колись у нас у дитинстві, відправляти рідним, знайомим листівки, справжні паперові листівки, відправляти поштою до свят. І ми зазвичай робили таким чином, що після нагородження ще йшли на пошту, відправляли листівки рідним, знайомим, підписували, а цього року будемо підписувати, відправляти на фронт за допомогою волонтерів. Раніше для участі у конкурсі в своїх роботах дітки відтворювали новорічну атмосферу, а цьогоріч мають змогу малювати на ще одну тему. Ми закликаємо діток, які люблять малювати, зображувати Ужгород, зиму, свята. І цього року додали до теми малюнків ще одну. Закликаємо малювати перемогу. Ужгородський прес-клуб проводить акцію вже п'ятий рік. Мета – подарувати дітям добро, тепло та затишок в холодні зимові вечори. Цього року ми додали до неї ще одну таку теж велику мету. Зобразити не тільки свята і подарувати тепло там своїм родичам, собі, але і зобразити перемогу нашу, можливо, якісь мрії, якісь побажання. І головна мета – відправити листівки в житті, які ми не друкуємо, на передову, на фронт нашим військовим. Долучитися до конкурсу діти мають змогу до 12 грудня, надіславши свою роботу на електронну адресу Ужгородського прес-клубу. Після ми визначаємо переможців цих самих робіт і потім зробимо таке святкове підписання листівок вже надрукованих і надсилання через наші волонтерські організації для військових. Голосування за найкращі роботи відбудеться на сторінці Ужгородського прес-клубу у Фейсбуці.